На прес-конференції у Донецьку віце-прем'єр-міністр України Сергій Тігіпко підбив підсумки робочої поїздки регіоном. Він цікавився питаннями вирішення глобальних проблем Донеччини, звернув увагу на гірничо-видобувні та машинобудівельні комплекси. Торкнулися і питань земельної реформи. Дуже неплохо працює і оренда. Причому оренда працює неплохо і для крупних производителів, і для мелких, і для середніх. У нас сьогодні крупні производители більше 5 тисяч мають менше четверті землі. Тобто вистачає на ринку місця всім, і всі достатньо конкурентні. Рентабельність при цьому у цих підприємств дуже неплохая. Очень неплохая. Даже в этом году они получат очень хорошую прибыль, особенно те, которые выдерживают технологию. Поэтому сегодня торопиться с продажей земли сельскохозяйственного назначения нам не следует. Щодо підтримки та збільшення соціальних виплат, Сергій Тігіпко запевнив, що уряд готовий до розставлення пріоритетів і ця позиція буде стабільною. Надо максимально вот все, что мы сможем, любые программы сокращать. Ни в коем случае не сокращать социальные стандарты. По одной простой причине. Надо просто посмотреть по сторонам. Надо посмотреть, к чему это приводит. Підбиваючи підсумки спілкування з пресою, міністр наголосив, що влада знає про кризу, яка насувається на країну, але готова втілити програми з її подолання у життя і продемонструвати її спроможність у дії.